Дітей потрібно відволікати від хронік війни. Ініціативні одесити об'єднались заради того, щоб навчити школярів корисним справам. Новостворений волонтерський рух об'єднав навколо себе викладачів бойових мистецтв, психологів, вчителів та митців. Організатор безкоштовних тренінгів каже, що знайти ініціативних людей сьогодні не складає зусиль. Всі готові працювати для дітей, а також наближати перемогу. Мы никак не называемся, потому что мы каждый представитель разных каких-то организаций. Допустим, я представитель волонтерского руху «Нехай сейчас стыть», да? Юрий Михайлович, он сам охранник 30 лет, Татьяна, она бывший директор детских садиков. И каждый в это время хотел что-то делать, то, что он может для детей и для приближения победы. Вы знаете, война показала, что люди, которые хотят помогать, их победить несложно. Это только дай клич, потому что люди сами говорят, что я могу делать, что я могу делать. Я могу делать это и это. И вот берешь их всех, объединяешь, и все начинает чудесным образом работать. Потому что это все бесплатно, это все востребовано, и люди сами идут, то есть не надо никого упрашивать. Одесити, які бажають віддати свою дитину на безкоштовні тренінги, мають вибір. Обрати доведеться між арт-терапією та курсами з самооборони. На арт-терапії діти зможуть навчитися навичкам плетіння, малювання, кляксографії, а також ліпнини. Крім того, діти виготовлять поробки для військовослужбовців. Ми зараз представляємо організацію, яка охоплює декілька напрямків. Спортивний напрямок, творчий напрямок, психологічний та багато чого цікавого. В нас вже діє гурток, який займається арт-терапією з дітьми та підлітками. Ми працюємо у коробках, у подарунках військовим та займаємось творчістю. Діти – це наше майбутнє, дітям зараз дуже потрібна наша підтримка. А творчість – це дуже гарно, це реабілітація, це заспокоює, це розвиває. Діти спілкуються між собою, товаришують. Це дуже добре. А от для дітей, які мають невичерпну кількість енергії та люблять різні активності, створений спортивний напрямок. Безкоштовні курси самооборони покликані навчити школярів основним прийомам для свого ж захисту. Викладач курсу каже, що цей напрямок об'єднує багато бойових мистецтв. Особливість полягає в тому, що на відміну від звичних секцій, тут не потрібні зміни взуття чи одяг. Адже у вуличному конфлікті немає змоги вдягти кімоно чи боксерські перчатки. І бокс, і карате, і боротьба, к сожалению, в чистому виді не працюють. А поскольку они не работают, ну, надо было делать какие-то выводы и что-то придумывать, как бы уже то, что работает, вот и все. Поэтому я даже иногда провожу тренировки, не переодеваясь, потому что нормальный алгоритм спортсмена пришел в зал, переоделся, размялся, продышался, подготовил себя. Но в жизни так не будет. В жизни шел с работы, брюки, туфли, думаешь о чем-то своем, в руках авоська. И налетают такие веселые ребята. На заняттях самооборони діти отримали головні ази, як вести себе в тій чи іншій життєвій ситуації. Новачки сподіваються, що отримані знання вони зможуть застосувати у разі необхідності. Я нічим не займаюся більше, крім цього. Я недавно тільки сюди пішов, третій раз тут у Юрія Михайловича, і мені подобається. На самообороні ти можеш більше, ніж одним єдиноборством займатися. На каком-то определенном ты занимаешься только там боксом, а тут и можно и карате, там, ну, ближе к тому, что ты получишь на улице, а не на боксе. На боксе даже запрещают вообще что-либо показывать на улице или действовать как-то. Мне просто нравятся боевики, и на ушу я хожу 3 года, 2 с копейками, а сюда я хожу только 2,5 месяца. Я на ушу своем дерусь на мечах, на палках, на кулаках и на алебардах. Это алебарда, это идет такая палка и на кончике меч. Навчитися головним аспектам самооборони прийшли досвідчені спортсмени. Вони стверджують, що поєдинок на ринзі та вулична бійка мають різні правила та наслідки. Під час нападу, окрім кулаків, у хід можуть йти ножі, ломи та все, що опиниться під рукою. Тож знати, як захистити себе та близьких, життєво необхідно. Ты на ринге один-один, а бывают такие ситуации, которые ты, могут быть 3 человека, а ты один. Тут уже нужно подумать, потому что если взять один вид спорта – бокс,
это руки. Но когда тебе соперник пройдет ноги, тут уже больше проблем у тебя будет в связи с тем, что ты не можешь пользоваться ногами. Надо уметь все понемногу, чтобы ты в самообороне имел, получается, эффективность перед соперником. Борьбой я начал заниматься где-то в лет 9 и закончил, потому что там были как бы учебы, все вот это, я из-за этого ушел. И была еще травма ноги, конечно, то ладно. Потом я начал заниматься боксом тайским, мне не понравилось, и я оттуда ушел. И вот сейчас вот как бы пришел обратно на самооборону, хочу как бы достигнуть каких-то целей, как бы постоять за себя. Я сюда пришел не для того, чтобы научиться драться и потом выйти отсюда и кого-то там избить за углом. Заняття з арт-терапії проходять щотижнево по середах та п'ятницях, а самооборона – один раз на тиждень по неділях. За більш детальну інформацію можете звертатись за номером телефону, який бачите на екрані. У всякому випадку, незалежно від того, що ви оберете, ваша дитина отримає гарний досвід та навчиться корисній справі. Василь Базаблук, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».